Короповий мішок ProLogic Floating Retainer, призначений для безпечного зберігання та зважування трофейної риби. Виготовлений з швидко висихаючого синтетичного матеріалу та м'якої темної сітки, що запобігає потраплянню сонячного світла. Для зручності зберігання риби мішок комплектується спеціальними плавучими фіксаторами, який дозволяє мішку зберігатись на поверхні водойми у полі зору риболова. Мішок оснащений зручною ручкою для зважування, що є великим плюсом, тому що не потрібно перекладати рибу на мат, а з мата потім в сумку для зважування. Риболов просто дістає мішок з рибою з водою та зразу проводить зважування, не травмуючи рибу та економлячи свій час.